Мене відпускають на касі без маски, треба йти маску. Я голова громадського об'єднання «Конституційний правопорядок України». У мене до вас питання, на якому основанні у вас є докази чи якісь підстави? У нас є розпорядження нашого начальника магазину. Ага. Усне чи письменне? Зараз, наскільки я знаю, не відміняв ніхто масок. А наскільки я знаю, що їх треба ввести законно. Кажіть, ще раз. Підстава. На якій підставі? Закон. У вас, ну, який є закон, який випустили, сказали, що всі будуть у масках. Де який закон? Це, ну, постанова Кабінету міністрів. Ну добре, ви ж голова якогось, да, громадська, там. Да, я чого і питаю, тому що виконання Конституції – це входить в основне. Ні, ну ви подивіться, весь народ у масках, а ви тут щось починаєте, я не знаю. Ну хто весь народ у масках? Ну, я ніколи не цю маску як переболів, у вас є карантин, якісь підстави? Є, да. Таке, карантин. Є таке постановлення, як карантин. Введено цей карантин законну силу чи ні? Да. А вам доплачують за це, що ви не доплачують. А ви безкоштовно ці права самі свої віддали і нас заставляєте, так? Я розумію. Ви відволікаєте нас. Я не відволікаю. Я не відволікаю. Я зараз хочу, да, законно купити товар. У вас є якісь масочку, підстави? Які підстави? Законні підстави. Карантин, я вам карантин. Скажу, да. Ну, законні. Да. Карантин вводиться, стаття 64. Тільки надзвичайний, а воєнний стан має бути. Обмеження, які можуть зараз. Які проблеми, я не пойму. Ну, ви зараз... Це ж ви звертаєтеся не, вже до уряду, чому вам обмежують ваші уряд, права? Ні, уряд рекомендує, а ви мене змушуєте. А ми не маємо права відпускати вас без маски. Чого ви не маєте? Тому що нам не дозволяє уряд. Уряд не дозволяє? А ви знаєте, що ми уряд дав розпорядок за те, що ми вас допускаємо? Да, оштрафували когось, так? Да? Приходилось. Ну. Хто? Кого оштрафували? Ну, я не хочу платити, наприклад, за... Ну, а чого ви будете платити, якщо виконання за скажу, більше, порушення карантину? Не можна знаходитись без маски. За виконання цим, це покладено на місцеві органи влади. А, допустим, поліцейський, який претензії к нам. Я хочу зараз оплатити товар і отримати оце, що я купив. Ну, я не знаю. Виход з цієї ситуації я не бачу. Одягайте масочку. Тобто без маски не ти, так? Да? Не знаю. Без маски не взяли? Без маски ніяк. Угу. І оце, мені цікаво, що це ж все безплатно. Мені теж дуже цікаво, много нюансів. Ну, воно вам самим не надоїли ці маски. Чого ви їх, ну, виконуєте? Воно незаконно. Стаття 60 Конституції. Громадська організація, я не розумію точно. Громадська. Контроль за виконанням Конституції і законів України. Я дуже рад. І законів України. Закону немає. І всі закону немає. Обов'язаності. Ми не виконуємо, ми контролюємо, щоб усі виконували Конституцію 96-го року. Виход ситуації який? Виход ситуації, либо що? Ви оплачуєте, ну, без маски, тому що це незаконне требування. Зараз немає ніяких законних... Я нічого незаконно від вас не треба. Щоб я одягав маску, це незаконно. Я не знаю. Незаконно. Вже... Це так само, якби хтось прийшов до мене, получать, допустим, за пай гроші, я сказав, одіньте мені там ще щось на голову. Мені не інтересні приміри. Ну, я розумію, що не інтересно. Дуже не інтересно. Вам навчатися. Вірю. Мені теж не інтересно. Я підійшов, просто підійшов он товар мій. Ось до каса. Просто 90. Ось до каса. Я що, ну, хочете, якщо ви сумніваєтеся, що це незаконно, визовіть поліцію. Зараз поліція вам підтвердить, що це незаконно требування. І поліція не буде... Ну, подивимося, що вони будуть. Добре, зафіксируємо. Зафіксируємо. Ну що, дівчинка повинна йти до вас, попадати в нарушитель. А чого вона попаде в нарушитель? У неї зарплати вищитають день. Ну чого в неї вищитають день? Тому, на якому основанні? Ну, подзвоніть до нашого начальства і спросіть. Я дзвонив до вашого начальства і спрашував. Це вже не те, що тут, я ж кажу, якби я перед цим пару днів назад заходив, ніхто нічого не требував.
И отпустили, все свободно, я тут зарядный вас куплю. А комусь доставляю удовольствие, як то кажуть, незаконно требовать. Ну, а зачем вы поддерживаете эту акцию? Они вас самих не задовбали уже, эти маски. Тем более, они же не защищают. Якби они защищали, я б ее одел. А как она не защищает? А людина думает, что она в захисті. Ну, понимаете, что может быть, это не разговор. Звинувачення не може базуватись на припущеннях, понимаете? Если вы считаете, что я хворий, то давайте докази. Я переболів, я вам кажу, вам цього недостатньо, що я вам кажу, що я переболів. Давно вже, не сейчас. Носителем, ну це ж опять припущення, ну не може базуватись на припущення. Що це за товари? Ну, в общем, ясно. В общем, в Авроре тут порушується конституція, закони, порядок. Я вас просто призываю, не ходіть сюди, не купляйте нічого. Там сусідній магазин, он не требує ніякі маски. До побачення. Це для історії. Для історії. Тому що зараз, коли вашим дітям або нам будуть вже чіпи вживляти, це воно все починається. А тоді буде казати, ви не винуваті. Будь ласка, не з касірів, а з Верховної Ради. Та Верховна Рада не приймала такого нічого. Верховна Рада не приймала. Верховна Рада не буде відповідати за це. Якби Верховна Рада прийняла, то не було б питань. Це був би закон. А це постанова, незаконна постанова, яку ви можете не виконувати. А вам хочеться виконувати. Ладно.